Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV і я Олександр. І це друга частина нашого виживання. І так, я трошки після того ще побігав, там пару дерев зрубив, кабанчика заколов. Там особо такого нічого цікавого не було. Бо кабан оказався там крепкий, там чуть його поштрихав, нічого таке забив. І останнє завдання так якби виповнене, ну як останнє, передостатнє. Останнє завдання, як ви бачите, вижити в течені сезона. Ось ця шкала зверху, така зелене дерево намальоване, це як я поняв, це якраз зараз чи літній, чи весняний сезон, він скоро закінчиться. Ще я построїв другу хату, бо в мене було багато лишніх ресурсів в скринці, а тут, оказується, об'єм є і обмежений 50 кілограмами. Та я ще трошки тут дерев порубав і, коротше, поставив другу хату. Не помішає. І як я вже її поставив, у мене в технологіях появилось 50 точок і можна вже було прокачати лопату, схему на лопату. Але ж знов тут така штука виходить, щоб її зробити. Зотомів книги, мастерської і кузніць, а також использую для... Коротше, кузніця треба. Я зараз хочу піти, там якесь містечко є ще одне. А, ну і добре, близенько. Так, там якісь знаки питання, завдання взяти можна. Я хочу сходити в те містечко, може там щось є цікаве. Все-таки не зрозумів, чи можна тут плавати. Бігає дядько, мабуть, тут мілко. Не хоче він пливти. Але хоче їсти. Жарене м'ясо. Ахірзер, не знаю, що це означає. Ягодами можна траванутися. Подорожник, щоб... О, гриби. Я багато назбирав. Так, звісно, цього дядю, щоб нагодувати, йому треба... нехило так поїсти. Я не знаю, тут здається... О, так, тут щось є якісь... Можливо, тут щось можна робити? Можна купити лопату, нічого собі. І ведро в нього є. Я буду знати, де вже можна... Так, що я можу продати взагалі? Щось, ну, прям все дуже дешеве. У мене ці дві сумки, на що я їх? Ну, продам. Житлі... В общем,
треба закликати в своє поселення людей. А щоб їх закликати, потрібно що? Якесь довір'я, здається. Щоб його назбирати, нам потрібно виконувати всякі завдання в людей. Брати, от там, де знаки оклику. А я думав, десь тут може кузниця бути. Що купити? А курку не можна вкрасти? Чому така криша висока? Мені цікаво, чи є більші поселення. От такі просто велетенські. Там взагалі одна людина живе. Ну тут не маленьке. Нащо йти через складку, як можна піти? Піти через водичку. Розробники спеціально зробили, щоб не можна було плавати. Точніше, зробили мілку. Хоч бачите, хвилі йдуть. Зараз, звісно, вечір настає. На майбутнє, на кришу. Не помішає. А між. Вечір. Я, кстати, ще ж городика зробив. Потім покажу вам, як це. Та що потім, можу й зараз показати. Бажано мати сапку. Ну то є просто. Квац-кваці відмітили територію. Вона буде такими паличками. Відмічена, потім сапочкою проходити, і тут вже так, якби можна буде щось сіяти. А щоб ремонт обновити, понизить, розрушити, можна, бачите. Все просто. Да, якщо я нічого не зроблю. Може, в мене є ще стіна, 8 сушеного м'яса, ягоди. Нічого нема нормального, треба лягати спати. Мабуть, зараз буде вже інший сезон. Ой, нові завдання. Удачний флірт. Да, вже так якби ось.
В мене нема коп'я? Ні, є. Взяти завдання. Тебе? Кого мені треба знайти? І що? Нічого цікавого. Мабуть, треба спершу завдання попроходити. Тоді так, якби стане персонаж більш відомий. Зараз наберу завдань. Нам нужна твоя допомога. Які ресурси? Треба зрубати просто дерево. Я вже тут одне рубав. І що? Ну, завдання тут, звісно, не супер тяжкі. Бла-бла-бла. Є одне завдання. Треба поговорити з Бель. Бель, якось неї там звати. Чого хата закрита? Де всі люди? Є хто вдома? Ніхто не спить.
Десь всі пропали. Чим я вам такий поганий? Де знайти твою? На букву Б, мабуть, це ти. Ні. І женат. Опач. Їжа. Треба подивитися ще раз. Булмерія. Це ж показує, де люди? Чо ти? Десь там бігаю, а вони в полі. Булмерія. Нарешті. Ла-ла-ла. І що? Ні. Ти жіната? А чо ти жіната? Я поговорив з нею. Одолан, ти ще тут? Ні, ти не ти. Ти не ти, коли голодний. Обувана треба знайти. Де я його бачу, того обувана? Ти обуван? Ні, не ти обуван. Таке завдання. Шкода не відмічає всіх людей, яких іменно ми брали завдання. Хтось тут ходив. Ходив, та й нема. Так, зачекайте, знаки. Вийшли подобені.
Ще він в поле пішов. Якісь завдання такі. Теп спустився, взяв інше. Не можу знайти того, доставити к Марвалт. П'ю. Позначено. Може, тут ревдуван. Ні. То Едік тільки. Ще десь там. Нарешті. Ну і що це завдання? X ягода. А де я ягоди візьму? В мене були ягоди. Ягоди десь тут вони ростуть. Так що ж нібито є в мене ягоди. Не зріла я ягода, а що зараз? Зараз може інший сезон, то вже вони зрілі вийдуть. Все ж таки я їх збирав. Там Вутя весною збирав. Я оленя найду туди, чим ягоди. Тихо. Ого. Метко. Мінус кролик. І коп'я вернулась. Та взагалі то ягоди прийшов шукати. Знаю, що біля моєї хати були ягоди. Цікаво, може вони все-таки вже зрілі. То ж здається тут вже. Вже мали бути ягоди. О, о, да, все-таки вже є ягоди, дійсно. Ще набагато інші. Уже нормальні ягоди. Типу чорниці. На максималках. А так їжі куча. Це тоді була весна, виходить, а зараз літо. Ну, я гідь я назбирав, пусть сам можу поїсти.
Ось, і вода, і їда, нічого собі. Це не сім'я гідки. А ще ж це я. Пані, нічого. Вже хоч позначено наше завдання. 30 метрів. Авторитет. А, я понял. Це завдання просто треба відмічувати як головне, і воно тоді позначується. Нічого собі завдання ждати следующого літа. Що я зимою буду робити? Оп. Не нравлюся я їм. Сімдесят. Є ще завдання. Під знаком питання. Продати її. А де я взяв мех? Ліпешка? А, хліб, господи. Його продам. А, F. Ягоди нехай будуть, зимою буду їсти. Плати звідси не можна. Так. Скільки в мене грошей? Де ті гроші? 84. Треба ще щось продати. Я хочу купити лопату. Що я можу нормально продати? Ждам веток трохи, бо їх назбирати взагалі не проблема. Ну, брус не буду продавати, він якийсь дешевий. Ягоди не зрілі. Тоже нащо мені? М'яса кусочок продам. Так, гриби. Кам'яний топор. Ну таке. Солома. Сто тридцять. Хоча б уже гроші є. Піду зараз додому, подивлюся, що там. У мене з ресурсів є щось візьму, чого багато.
щоб продати. Але дивіться, які ці берези великі поросли, може скоро буде велике дерево. В принципі, такого по три ветки за раз додається, по три-дві. Новий рівень. Я хочу рибу почати ловити. Кстати, королячу ловушку теж треба зробити. Кстати, можна ж дві поставити. Можливо. Ні, все-таки ліміт одна. Ще тут у мене є ягоди. От чітке розташування і ягоди, і ліс. А чому стіни? Можна робити з дерева, з каменя. Що це міняє? Не зрілі ягоди. Мабуть, їх треба забрати десь. Що в мене важке? П'ятки, брус. Перемістим. Ягоди. Перемістим. Незрілі. Візьмем. Потім. В'ятки теж трохи візьмем. На продаж. А що в мене в другому? Сундуку, о, пепута ще мене хватає, да хватає. Хай ягоди не зрілі будуть вдруг потрібні. Так. Поки що єдине джерело води. Це річка. Зараз я куплю лопату і третя частина завершиться. Щось я говорю, третя. Друга серія. А завтра буде третя. Буде, якщо я побачу, що на цій хоч трошечки є переглядів. П. Яйцо. Пардон, чесно не хотів. А тобі я продам ягід. Павечок продам, яких мене ой дофіга. Що тобі ще продати? Собами? В принципі, теж продам. Так, скільки в мене грошей виходить? То може ще відро купити? Дубіна, для чого дубіна? Свиней? Що в собі? Кам'яне мути. Я куплю відро. Побачимо, що воно дасть. Так, а що воно дасть?
І що дасть нам лопата, ви побачите в іншій серії, а воно дасть багато. Лопатою можна буде глину копати, і плюс викопувати, здається, пеньки. Так що, слідкуємо за каналом, ждемо моєго відео, а воно буде обов'язково. І дякую вам за перегляд, і всього вам найкращого. До побачення.